Всім привіт! З вами Everyday і сьогодні ми будемо знімати реакцію на представницю Португалії на дитячому Євробаченні 2025. І це у нас Інес Гонсалвес. Я вибачаюся, якщо неправильно прочитав, бо то, що португальська важка. З піснею «Para onde vai o amor». Якось так. А отже, давайте реагувати. Поїхали! І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що у мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це дабінг, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас набути або субтитри, або дабінг, і приємного перегляду. Давай, Португалія. Це вже кінець. А отже, дорогі друзі, Португалія. Відразу скажу, що мені подобається, що Португалія, знаєте, завжди залишається при своїм музичних смаках. Тобто вони завжди видокремлюються, знаєте, від всіх, відрізняються, вони завжди показують тільки свою культуру, свій інструментал, свої такі, знаєте, музичні вподобання, вайби. Це все прекрасно, це чудово. Треба показувати на Євробаченні, знаєте, таки свою країну, чим багата хата, як то кажуть. Але на конкурсі Євробачення все-таки треба чимось здивувати. Знаєте, це не просто The Voice, це не просто X-Factor. Я не кажу, що пісня погана, пісня окей. Але на конкурсі Євробачення треба чимось, знаєте, видозмінюватися, відокремлюватися. Ще раз повторюю, це файно, що вони показують свою культуру. Це завжди ціниться в Португалії саме, і на дорослому Євробаченні, і на дитячому. Але, чесно, під кінець вже стає трохи нудновато. Знаєте, це та сама риторика, та сама музична лінія. Початково мені подобається, що інструментал, він такий, знаєте, різнобарвний, там, і якась і скрипочка, ніби, і фортепіано. Але коли воно весь час грає те саме, ну, стає нудновато, на жаль. Хочеться, знаєте, щоб додався або якийсь інший інструментал, або, можливо, взагалі був якийсь інший мелодійний фон, або щоб більше було якогось такого паверу, щоб вона якось, знаєте, прям відштовхнула нас від землі своїм голосом, тому що ніби у неї хороший вокал, але вона якось його не відкриває нам, якщо чесно. Вона вирішила з нами не ділитися ним. Саме автори, не дівчинка, а саме автори вирішили, що, так скажемо, так скромненько зробимо її вокал. І мені не вистачило, знаєте, її більшого паверу голосу, розумієте? Вона ніби і отак ним, знаєте, грається, і показує, що може вийти нагору, показує, що може вийти вниз, але, на жаль, цього замало трішечки. Це моя думка. Це такий єдиний мінус для мене, що просто немає зміни мелодійної частинки, тобто вона весь час така сама, і пісня ніби, знаєте, вона продовжується і продовжується, вона ніби не 3 хвилинки, навіть менше, ніж 3, а ніби цілих 5. І ти вже так слухаєш, ну хотілося б знати вже щось іншого. Та і, якщо чесно, і вокально хотілося трошки чогось іншого почути. Але загалом пісня непогана, це, звичайно, не ботом, але і не щось, знаєте, такого вау, супер, що, типу, наприклад, як було рік тому, у 2024 році, коли була Вікторія Ніколь, коли це було просто. Вона мене вбила просто своїм вокалом, своїм павером. Тоді це була реально майже перемога. Але тут, на жаль, ну, не бачу я і не чую ані вайбу переможного, ані навіть топ-5. Просто пісенька, знаєте, така окей, яка, скажімо так, відрізняється і є в своєму португальському стилі. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, ви в коментарях, чи вам подобається ця пісня, чи ви хочете її прослуховувати, і що ви можете загалом сказати про пісню Португалії, і які шанси країни на Євробаченні 2025. Я буду це читати, пишіть. І, дорогі друзі, вже подивіться мої попередні реакції. Багато вже реакцій вийшло, якщо ви ще не подивилися, заходьте та дивіться, лайкайте та коментуйте. І, звичайно, з вами Everyday і до наступних реакцій.